Друзі, вітаю! Давайте поговоримо оперативочку на рахунок Курську і Курської області, тому що вже є заяви американського Білого Дому, які кажуть, слухайте, ну, Україну ми контролювати не можемо, що хочуть та роблять, вони нам так особливо і не дзвонили, але заборонити ми їм не можемо. Ми ж про свободу і демократію. Ну, свобода якраз і говорить про те, що Україна йде куди хоче. Тим більше там село Свобода. Більше того, там село Будановка. Ну, зрозуміло, куди ще наші хлопці могли б піти, щоб звільнити і Свободу, і Будановку. Німці теж кажуть, голова комітету оборони каже, слухайте, а якщо ми українцям передали наші танки, то це вже українська зброя, а не німецька. Тому не треба задавати це дурне російське питання і дзвонити всім казати про те, що це, типу, питання якраз до Німеччини. Він каже, це українська зброя, що хочуть, то роблять. Ми їм передали, а далі, що їм тільки не заманеться, ми підтримуємо. Давайте це проаналізуємо. Там Лукашенко про розпад Росії заговорив, затримали депутата ОПЗЖ. Ну, але зрозуміло, що цей найголовніша історія – це Курськ. Підпишіться на цей YouTube-канал і зробіть донат. Ми зараз робимо командний збір. У нас там і 112-та бригада, і 59-та, і 93-та, і Хартія, і Червона Калина, і Донбас. Одним словом, там просто велика команда, і треба позакривати питання РЕБи, FPV, Екофло, там, навіть лафету треба купити. Одним словом, ми вирішили зібрати просто такий мільйонний пул і закрити ці оперативні питання. Зараз це робимо, а потім нас буде чекати збір на дрони, які стріляють по російським НПЗ. Це просто, щоб ви розуміли, наш з вами план на найближчі тиждень-два, тому закриваємо оперативку, хлопцям треба швидко, тому, будь ласка, кожного прошу включитися. Ми з вами зробили паузу на кілька днів. І зараз з новими силами просто вірвемося, ну, от, і позакриваємо всі ці штуки. Будь ласка, кожного з вас прошу, банка, картка, PayPal, все це є в описі. Прорив на Курському напрямку підриває авторитет Путіна серед росіян та посилює позицію України на майбутніх переговорах, говорить видання Bloomberg. Молодці, ми підтримуємо, це те, що ми з вами і раніше казали, зараз ми чуємо це від Bloomberg, тобто меч. Ну, от, агенція зазначає, говорить нам НВ, що прорив у Курській області викрив крихкість оборони російського диктатора та підняв бойовий дух українських військових. Не тільки військових, нас з вами теж. А також підірвав ретельно сконструйований Кремлем образ російського диктатора як захисника простих росіян, на яких він клав всі свої документи, чини і совіщання через те, що йому все рівно. І ось ця ситуація все це показала. Таким чином, війна, яку розпочав проти України, тепер далі більше поширюється на Росію, де люди в прикордонних регіонах живуть під постійним ризиком обстрілів, безпілотники. Знову ж таки, нас люди не цікавлять, нас цікавлять військові об'єкти. Ну і, власне, це посилить аргумент про те, що американські та європейські союзники не повинні боятися переходити лінію фронту і атакувати там Росію. Більше того, багато хто з військових експертів на Заході каже, слухайте, а чого Росія ядеркою не стріляє? Тут же ж кричали, що кордон несокрушим. І вони кажуть, все, король голий. Можна активніше це робити. Тисяча українців показала, що може бути. І ось це потужно. Ну, мої друзі зараз кажуть, що там ще крім того, що газовий поток перерізається, ще й перерізається логістика, якою вони відправляли на схід України велику кількість боєприпасів, велику кількість якраз амуніції, яка їм була потрібна. Далі, що говорить Bloomberg про бої в Курській області. Вперше, після Другої світової війни, армія іншої країни зайшла на територію Росії. Це перший випадок, кажуть в матеріалі, коли похмурий Путін викликав на нараду керівників армії, але йому не було що сказати. Тому що вперше в історії дійсно захід, потужний захід. Ну, вони кажуть, що це українці, там в них вже там своя версія. Знову ж таки, ми не підтверджуємо. Ну, от президент сьогодні виступав в Києві, там була тусовка по запуску «Армія Плюс». Ну, от новий додаток по управлінню документами, да, документообігу. Армія плюс документи мінус, але про це він не говорив. І, типу, на прапор ніхто це не бере.
Україна робить тихенько свою роботу. Ну, якщо Блумберг думає чи здогадується, що ми там, це його право. От. Але російські військові блогери звинувачують військових не просто так. Вони кажуть, ви не роби, ви не професійні і просто банда мудаків. Ми тось давно вже це казали, але й не тільки їхні військові, але й їхні блогери і їхнє військове політичне керівництво. Від Путіна до Медведєва. От. Але це виглядає насправді дуже красиво для Заходу. Ми кажемо, дивіться, поки ви боялись, ми зробили. Доки ви думали, що, значить, Росія – це священна корова, Україна почала вести дуже потужну кампанію на їхній території. І що говорить Блумберг? Що, слухайте, а виявляється, якщо вдарити там, де не ждуть, вони сипляться. І Україна може дуже жорстко це брати під свій контроль. Якщо проаналізувати, куди рухатися, знову ж таки підтверджується історія з АЕС. Ну, напрямок правильний, високий, кріпкий. Ну, а що робити? Білий дім, Жан-П'єр вийшла, це комунікаційниця Білого дому, сказала, загалом, ви знаєте, ми підтримуємо Україну в тому, що вона робить, захищаючись від російської агресії. Ми вважаємо, що це очевидно важливо робити, оскільки ми говоримо про демократію і свободу. І будемо продовжувати це робити. Вона підтвердила, що американська сторона зв'яжеться з українськими партнерами, щоб отримати більше деталей. Ну, деталі деталями. От, але найголовніше, що заявив Білий Дім, не прокоментував, так відвернулися, чи є їхня зброя. Німці чітко сказали, да, є. Коли ми їм передали, це не наша зброя, це їхня зброя. Крапка. Але, що сказав Вашингтон, слід пам'ятати, звідки РФ атакує Росію. Крапка. І це все пояснює. Атакують звідти, прийшли, навели порядок. Вони кажуть, це війна, Путін сам її оголосив, Путін сам перший прийшов. І які питання до України? Ось це сильні друзі, сильні партнери, сильні союзники. Ну, ми точно нічого проти не маємо. Ну, тому... Перерізаємо логістику, перерізаємо газ. Подоляк теж зайшов, каже, що це буде гарна позиція для переговорів. Пам'ятаєте, я вам говорив, що на листопад можливі певні якісь зустрічі і спроби покрутити. Хоча Росія на жовтень готує ще більш потужні удари по Україні. Одна історія, це те, що Лукашенко сказав, порозмірковував, що не тікайте від Росії, там санкції, ви боїтеся, що ж може в Росії просить доведеться всім радянським країнам. Ну, Україна в Росії нічого точно просить не буде, можливо, капітуляцію, але не більше. Ну, от, а Лукашенко каже, ні-ні-ні, не спішіть, страшно, коли Росія розпадеться, ми ж всі там залежні, ми нікому не потрібні, треба кучкуватися навколо Путіна та цієї ворожої фашистської недодержави. Ну, якщо коротко, то заява Лукашенка – це якась така суміш, знаєте, параноїдального бреду, який несе хвора людина, із страхом, що якщо почне падати путінський режим, почнуть падати режими і в інших пострадянських диктатурах. Це страх не за держави, це страх за диктатури, які дуже часто там зафіксувалися саме на другому президенті. Розумієте? І от коли бариги прийшли до влади, бо перші були такі ще, там різні були. Були комуністичні романтики, були там оточення міністерське з Москви. А ось друге покоління – це бариги. Отакі, як Лукашенко, як Путін, як ще деякі. Ну, от, і от він за них боїться. Ну і каже, страшно, якщо Росія посипеться, що ж будемо робити? Але Україна не боїться, якщо Росія посипеться, нарешті ми будемо сусідами з Китаєм. І будемо, значить, до них ходити в гості, вони до нас. До речі, Росія в своїй пропаганді завжди лякала. Да, Росія погано, але якщо Китай буде вашим сусідом, це гірше. Ні, точно ні. Буде класно, будемо запускати повітряних зміїв, їсти курку чи що там, по-сичуанськи. Телятину по-сичуанськи і курку в кисло-солодкому. Отак от, і будемо з ними дружити. Але в Мексиці ми просимо, ви ж там Путіна запрошували до себе на інаугурацію. Перша, до речі, президентка жінка в Мексиці, вітаємо. Але вона робить першу помилку, одразу запрошує Путіна.
Посольство України в Мехіко-Сіті каже, ну якщо запрошуєте, то давайте вже одразу наручники одінемо. Він військовий злочинець, і його треба покарати. Отак от. Ну і останнє, ми говоримо про Сумщину, ми говоримо про Курськ, да, Росія зараз атакує Сумщину, ну і російські пропагандисти, який пан Гончаров, який був депутатом ОПЗЖ, який вже мав підозру в тому, що підбурював до окупації і потім спрощував російський напад, що Росія йде ж нас не вбивати, а несе цукерки і каравай. Ну от, намагався втікти через Закарпаття кордон. А що сталося, бубочка? Ти ж хотів, щоб росіяни прийшли, вони вже поряд. Чого ж ти тікаєш? Чи що-то пішло не по плану? Розумієте, добре, що затримали? Супер! Супер! Прикордонники топ. В'язницю. Але питання, а що роблять його колеги, старші? Ці великі російські бариги, російський блок так званий, ОПЗЖ, який зараз там називається «За свободу, мір і демократію». Чому вони сидять в парламенті, розумієте? Ось така, друзі, історія. Зробіть донат. Ми робимо командний збір, у нас там 8 батальйонів. Всім збираємо, допомагаємо. Потім ви уявіть, яке велике красиве фото було зі всім купленим, тому що дійсно дуже багато всього збираємо. Тому донат, банка, картка PayPal, 93-я, 59-та, 112-та, хартія, Калина, Червона, Донбас і решта. Дивіться, дуже прошу включитись в цю історію, надзвичайно важливо. Вони дійсно чекають, щоб ми швидко могли все закупити. І сьогодні, можливо, завтра, я хочу швиденько цей, закину вам фотографію, бачили з Сергієм Ниткою, все закупили і все передали. І хлопці скоро мають все забрати, тому звіт буде в спільноті. Ось така інформація, підпишіться на канал, а в коментарях напишіть, ну як вам. Виходить, що світ не проти того, що українські війська війшли на територію Росії. Так чи ні, як вам здається, особливо на базі цього матеріалу Bloomberg. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.